До майбутніх поліцейських чимало вимог. Вік від 18 до 55, вільне володіння українською мовою та повна середня освіта. Якщо ви відповідаєте цим вимогам та маєте бажання, заповнюйте онлайн-анкету. Дуже просто. Заходить він на цей сайт, реєструє онлайн-анкету. До речі, на цьому сайті він може ознайомитися з бажаними якостями та навичками, з вимогами до кандидатів, а також, що ми пропонуємо під час служби в поліції. Далі – подача документів на обрану посаду. Зараз поліції потрібні оперуповноважені, слідчі, дільничні, помічники слідчого та поліцейські швидкого реагування. Світлана серед тих, хто прагне стати поліцейським. Я подала, виходить, на оперуповноваженого, помічника слідчого та дільничного офіцера поліції. Як-то мені подобається от ця поискова діяльність, такою. Все цікаво просто. Жінка вже заповнила анкету, подала всі необхідні документи та чекає на тестування. Все. Отримане призначення у вас на тестування. Чекаємо вас на наступному етапі. Кандидатів тестують на логіку та знання законодавства. З кожної теми 60 питань, іспит – 2 години. Тестування пройдено, коли кандидат набирає не менше 25 балів у кожному тесті. Лише тоді іспит з фізпідготовки. По 30 секунд на віджимання та прокачку пресу. Після цього біг на 100 та 1000 метрів. Володимир уже склав тест, очікує на результат. Хочеться попасть в правоохранительні органи. Всегда мечтал з дитинства попасть. От і пытаюсь здати ці нормативи, щоб все-таки воплотити реальність мечту дитинства. Останній етап набору – співбесіда з комісією та піврічне навчання в поліцейській академії. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».